Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Просто так, и не пообщавшись с ними, и как-то я бы расстроилась бы, если бы ко мне не повернулись бы. Типа вообще ни с чем ложишься. Ну, ты никогда не задумывался о том, что вот как бы ты пел и повернулся бы вообще кто-нибудь к тебе? Если бы я пришел сюда, вы бы все повернулись, я вас развернул бы. Вот схватила бы тебя, любые способы годятся, чтобы победить, да. Просто пойду, выбегу к ним вперед и скажу, давайте поболтаем. Ну, я бы выбежала. Якщо вони не повернуться, прийду я до них. Мені дуже багато енергії. Ну, настільки багато, що якщо її підключити до енергостанції, то пів Києва можу освітити. Серйозно. Я Діма Хвостенко, мені 20, і я зі Львова. Я вам так скажу, так хочеться, щоб хтось нас повернув. Давай, ми смотрели в глаза, розверни, да? Розверни мене, розверни мене. Я благаю, розверни мене. Гей! Це шоу? Це можливість познайомитися з тими людьми, які є біля витоків шоу-бізнесу. І це для мене. Мені це подобається, і я буду тут працювати. Ой, всі повернемося, ні, та? Хочеться, щоб всі. Сразу. Щоб поборотися. Так, да, це було б здорово. Борьба, соперничество, так? Да? Ну хто це, хто це, хто це? Учасник на сцені вже. Ну давай, учасник, давай. Зробай пісню своєю. Ну, Петро, давай! Sì, care schiaccia un tratto mirando te. Слышишь, скажи мне, пожалуйста, знаешь, что такое деспасито? В перекладі. Повільно. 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 Я так чекав, що ти зробиш. Це повільно. Мені завадила сама пісня. Я не знаю. Мені здається, що вона тобі не дуже підходить. Да, а якби ти заспівав українською, можливо? Ну, а заспівай нам трохи. Чом він не прийшов, як місяць зійшов, ти ж його чекала. Мати не пускала. Боже мой, господи, чого? А почему не она? Ну ось вона є. У вас є шанс. Можете мене взяти?
Можна взяти тебе, можна. Да? Якби було таке шоу, що ми могли слухати тебе отак, як ти зараз заспівав нам, це було дуже легко. Да. Я думаю, що в кожному шоу можна зробити щось таке. Виключення, так? Да? Що заходить поза правила. Якщо люди мене підтримують, я думаю, може хтось все ж. Як ви думаєте, друзі? Сміливий. Давайте ще, ще! Хто хоче, народ, давайте! А, іди! Сережа вибрав тебе. Інтересно, так можна? Ні. Я йду до свого тренера. Ти теж як хотів. Я після цієї пісні я тебе обрав. Але ж є правила, розумієш? Правила створені для того, щоб їх порушувати. Давайте порушимо правила. Давайте порушимо його. Вог, ну чому ти не спів ту пісню? Почому? Іди до мене ближче. Іди до мене. Ти поруш своє правило. Ти дуже такий ніби давиш. Don't push me. Тихо, Сергій, трошки зачекай. Деспасіто. Ти поруш своє правило, трошки глибше, купни в себе. Ти просто це все сприймаєш як фан. І давай, ти гей. Ні, якщо ти професійний співак, відносься до своєї справи професійно. В тебе була складність словами, це перше. А по-друге, роби свою справу краще. І тобі ніхто нічого тут не винен. Ніхто не винен, я цього не говорю. Розумієш? Так. А тепер, друже, скажи мені, де спасібо? Де спасібо? Де спасібо? Все, свободен. До побачення, відомий львівський співачок. Дякую. Ти дуже крутий. Дякую. Дуже крутий. Вийди з класу. Ні, ну це нахальність. Мені подобається, коли ти строга. Спасибо, дорогой. Мені подобається, коли ти строга. Я тебе чекаю наступного разу, реально. Ти просто, ну, без пихи приходь. От тобі і драма. Чому ти пішов до тренерів? У мене була одна нагода піти до них, з ними поспілкуватися, я її використав. Колеги, знаєте, що я тут зараз побачила? Що? Це драма. Тому що для людини дуже важко усвідомити, що ніхто не повернувся, нікому вона не потрібна. І він каже, ми можемо змінити правила, є якийсь вихід. І це все драма, це шок людини. Але правила є правила. Це серйозний вокальний конкурс. Тому, знаєш, там інші підійде тіну цілувати, і що, ми будемо змінити правила, а якщо їй сподобається, а?